перед тим, як читати наш текст Данилі Відьмарка, прикличемо Святого Духа, щоб відкрив наперед наш ум, щоб могли ми сприйняти це Слово Боже, не тільки як Слово написане, а Слово, яке зайшло до нашого серця і змінило наше серце. Прикличемо Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняє, скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Ні Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ні Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ні Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Доброго вечора усім. Вітаю вас на нашій цій зустрічі. Продовжуємо йти разом з Ісусом, який ми побачили минулого разу, що Він вже покликав був 4 учнів своїх перших. Ми бачили, що Він їх покликав і сказав: «Ідіть за мною», але насамперед, що сталося? Вони пішли. Не Він пішов з не учні пішли за ним, а Ісус пішов за ними. Тож сьогодні продовжуємо читати і розважати над цією історією. Сьогодні ви вже мене краще чуєте, вже не перебиваю, як минулого тижня. Вже добре чути, так? Так. Отож. Сьогодні ми читаємо аж до кінця главу першу. Прийшли вони в Капернаум, і він відразу в суботу увійшов в синагогу і узявся навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, не як книжники. А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що заходив, кажучи: «Що нам, та й тобі, Ісусе Назарянине, прийшов єси нас погубити? Знаю, бо хто ти, святий Божий». Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух страс його скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі і один одного запитували: «Що це? Нова повновладна наука навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються його». І вмить чутка про нього розійшлася усюдах, по всій країні Галилейській. І скоро вийшов він із синагоги, то разом з Яковом та Йоанном пішов у дім Симона та Андрія. Те, що ж Симонова, лежало в горячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і підвів її, взявся за руку. Її покинула її гарячка, і знаходилася вона їм слугувати. Як настав вечір, по заході сонця, почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима, і він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби, і бісів багато вигнав, але забороняв бісам говорити, вони би про нього знали. Уранці ж, що геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним. Знайшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він же відповів їм: «Ходімо деінде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те й прийшов». І він пішов і проповідував в їхніх синагогах по всій Галилеї і виганяв бісів.
І приходить до нього проказаний, благає його. Та, припавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, то можеш мене очистити». І, змилосердившись, Ісус простягнув свою руку, доторкнувся його і сказав до нього: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і став він чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його. І мовив йому: «Глядиш, нікому не кажи нічого, а йди та покажи священникові, що й принеси за твоє очищення, що повелів у Моїсей, їм на свідоцтво». Та тільки, но той вийшов, а вже й заходився вельмовити та ширити усюди про те чутку, що ж Ісус не міг одверто війти у місто, а перебував осторонь у місцях усамітнення, і приходили до нього звідусюди. Тож ми щойно цей уривок до кінця прочитали першу главу, яку, можливо сказати, коли ми читаємо Євангелії від Марка, я вже говорив про ступі, це все відбувається як у якомусь фільмі. Інколи ми не знаємо, скільки часу від одного моменту прийшло до іншого. Але Марко завжди часто використовує це слово і зразу, зразу. Тобто це те подає розповіді, що це буцімто відбувається все одночасно, як один якийсь гарний фільм. Але ми не знаємо, коли що відбулося, в якому часі, чи пройшло кілька днів, чи пройшло один день, чи пройшов тиждень. Але це властиво дуже гарно появляється, бо ми бачимо, як то все буцімто всередині події. Отож, перед тим, як підійти до ближче побачити текст, дуже важлива оця картинка, ця карта. Отож, де Ісус проповідує? Де є цей жовтий колір? То є Галилейське море тут. Єрусалим аж тут знаходиться. Бачите аж де? Ісус зараз проповідує тут, в Галилеї. Ми почули, що він проповідує в Капернаумі. Отут, бачите, є. Оце Капернаум. Отож, вся проповідь Євангелії почалося від покликання учнів Юнелі від Марка. Проповідь, все знаходимося тут. А це вже Сирія є, вже інше є. Тому в Єрусалимі говорили, як може Месія прийти з цієї частини, тому що тут жили із різних національностей люди. Ні, Месія не може бути з тої частини Галілеї. Месія тільки має бути з Єрусалиму, тобто зовсім з іншої частини Святої Землі. Тож, щоб ми знали, де Ісус ходить, по яких містах. Це були малесенькі міста, маленькі села на той час. Зараз ми побачимо, як цей текст, який щойно ми прослухали, можна, перепрошую, як можна його поділити, про що властиво він йде. Перша частина, яку ми щойно побачили, це є Ісус навчає в Капернаумі та зцілює біснуватого. Отож, після того, як він покликав своїх учнів, він йде в це місто Капернаум, і то є той осідок Ісуса, де він з Назарету перейшов в Капернаум. Тож, текст говорить: прийшли вони в Капернаум, і відразу в суботу, увійшовши в синагогу, узявся навчати. Це означає, що перед тим були покликав він учнів. Значить, він не в суботу не міг кликати їх. Це не є один день. У суботу учні не могли працювати. Євреї в суботу не працюють. Тобто означає, що це якийсь час вже прийшов. Чи то був один день, два, не знаємо. Але що це не є, відбувається все в один день. Покликав і зразу ними пішов. Бо ми бачили, що не працювали. В суботу вони не могли працювати. Отож, він приходить куди? В синагогу. Що то є таке синагога? Синагога – це місце, де збиралися юдеї, де читали Святе Письмо, Тору читалися, закон, молилися.
Єрусалимський храм то є єдиний храм на весь Ізраїль, на весь юдаїзм, як релігію. Чому? Тому що тільки в Єрусалимському храмі можна було приносити жертви. Там були пересвященники, які приносили жертви. Натомість в синагогах люди збиралися, молилися, читали Слово Боже. Ісус приходить до синагоги і почає навчати. Що стається? Стається те, що коли він почав навчати, і людина, яка була біснуватою, і коли почула, як Ісус навчає, той біс біснуватий почав тривожитися і говорить: «Що нам тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов нас погубити? Знаю, бо хто ти, святий Божий». Що стається? Пійде чистий дух, і в Євангелії від Марка ми тільки побачили, ми ще не знаємо, хто Ісус. І тільки починає проповідувати. Хто його визнає, той нечистий дух каже: «Ти є святий, ти є Божий». Ісус йому каже: «Мовчи і вийди з нього». Нечистий дух стрясся, скрикнув голосом дужим і вийшов геть з нього. Здивувалися всі один одного і запитували: «Що це? Нова повновладна наука? Навіть наказує нечистим духа, і ті слухають його». І вмить чутка про нього розійшлася по всіх усюдах, по всій країні Галилейській. Отож, хочу зараз зупинитися на цій події. Що стається? Ісус читає, заходив в синагогу. В синагозі що роблять? Моляться. Моляться до Бога. Проповідують Слово Боже. Є чоловік біснуватий, який завжди ходив туди, який молився, який слухав Слово Боже також. Але до цього часу нічого не змінювалося. Тільки він почув Ісуса, зразу його почало кидати, каже текст. Він почав відчувати присутність Божу і змінюватися. Також той нечистий дух почав, не міг бути поруч Ісуса. Ісус його, того нечистого духа, виганяє. Цікаво є, лист Марко подає, що інколи, дивіться, ми можемо бути при Богові, та як цей чоловік був в синагозі, молився, робив все, але Слово Боже не доторкнулося до нього. Слово Боже не доторкнулося було перед тим, щоб змінити його життя, але тільки тоді, коли він дійсно побачив Ісуса. Ісус при постаті Ісуса все змінилося. Так і сьогодні. Можуть бути багато людей, ми можемо до церкви ходити, ми можемо молитися, але залишитися недоторкнутими тим Словом Божим. Воно може до нас просто проходити, тому що ми не знаємо історії цього чоловіка. Можливо, він ходив по звичці, можливо, він не ходив, бо тому що треба було ходити до синагоги. Але він не відчував того. Тільки коли ми дійсно зустрічаємо Ісуса з чистим серцем, воно в нас міняється. Воно не може залишитися таким, як було перед зустрічем з Богом. Та й з цим існувати. Після зустрічі з Ісусом його життя міняється. Тому що той дух нечистий виходить. Але що Ісус говорить? І ця чутка розійшлася, по всій, каже текст, що по всій Галилеї. Тобто перше чудо, яке ми бачимо в Євангелії від Марка, зуважте, це є оздоровлення біснуватого. Де? В синагозі, у місці, де була молитва. Не в пустині, не на площі, ні на ринку, ні.
церкві, не в церкві, в синагозі, в місці, де була молитва. Цікаво, тобто, як Марко тут підібрав, описує цю історію. Людина оздоровлюється там, де би не мала бути, там, тому що він, то є церква, там синагога, там молилися, там зверталися до Бога. Але нічого було не змінилося, не змінилося, поки не зайшов Ісус. Тобто для нас це дає роздумів, що наша молитва, наше перебування з Богом, воно не має бути просто, бо ми маємо це робити, бо ми так звикли це робити. Ні. Це має бути живий контакт, живий діалог з Богом. І нам далі. І скоро вийшов він із синагоги, то разом з Яковом та Яном пішов у дім Симона та Андрія. Теща ж Симонова лежала у гарячці. Тож йому негайно сказано про неї. Він підійшов і підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка. І заходилася вона їм услуговувати. Другий етап розповіді це є, коли минулого разу бачили, коли Ісус покликав учнів, він йде до них додому, він є поруч з ними, він знає їхніх рідних, близьких, він переживає за рідних, близьких їхніх. І сьогодні, зразу після оздоровлення цього біснуватого, Марк розповідає про тещу Петра, що вона була хвора. Насамперед, хвороба в той час, це не так, як сьогодні, ми вже і багато лікарів не знаємо, що яка є хвороба. Зрештою, не будучи медиками, ми можемо самі оприділити. На той час ні. Тобто людина, яка мала температуру, могла померти в температурі, тому що не знали, від чого є температура, яка то хвороба була. І неможливо було доторкатися до хворого, було заборонено доторкатися до хворого, тому що не знаючи, яка хвороба є. І всі хвороби, то було для них, вони називали нечистими духами. Тобто, що все було, тому що то було пов'язано. Якщо людина хвора, значить нечистий дух. Чому вона може була хвора? Тому що вона могла згрішити. Це як є консеквенція наслідок гріха. Якщо вона зрішила, значить вона грішниця. Значить, людина, якщо вона є зрішила, хвора, значить її Бог покарав за її гріхи. То було зовсім інший підхід до хворого. Ісус зразу в першій главі міняє цю структуру. Що він робить? Те, що було нечувано в той час, він доторкається до хворої. Слово, яке в грецькій мові використовує Марко терапево. Ми всі знаємо слово терапево, що є терапевт в нашій мові. Це лікувати. Це не тільки лікувати, а це брати на себе та як цю хворобу, тобто брати на себе щось той терапевт, то що. Брати на себе цю хворобу, того хворого, то терпіння на себе брати. Тобто Ісус, коли доторкаючись до людини, він стає близько людини. Він, доторкаючись до тещі Симона, будучи хворою, він хоче брати ту біль на себе. Він є поруч людини, яка є хвора. Недалеко, здалеку. Він, будучи Сином Божим, він міг тільки словом зцілити. Ні, він доторкається. Цей жест здається простий, але дуже глибокий. Інколи є моменти в нашому житті, що ми, коли хтось терпить чи важко щось переживає, що краще зробити? Обняти людину, ніж слова. Коли ми обнімаємо цей дотик, воно набагато більше говорить, ніж слова. Тобто дотик тілесний, він має дуже багато говорить. Ісус властиво це і робить, відторкається до хворого.
властиво таким способом він бере на себе ту біль того хворого, вціляє, ламає повністю звичаї того часу, тому що Ісус перемагає хворобу. Він прийшов проповідувати Царство Боже. Царство Боже означає, що Ісус, Бог, починає вже царювати на землі, тобто хвороби починають зникати. Властиво цей дотиком до тещі Петра він її зцілює. Вона оздоровилася. Ісус таким цим жестом показав, що він поруч людини, яка терпить. І каже Марко, і вона заходилася усім слугувати. Не тільки Ісусу дякувати, а це є служіння, служіння іншим. Дуже важливо, тобто це так, знаєте, як дзеркало першої спільноти християнської. Тобто, що один одному служили, робили те, що могли, і допомагали. Служіння. Це слово є дуже важливе, служити іншим. Тобто, ми бачимо, як Марко гарно починає, зціляє біснуватого, який не хотів зцілення, але побачив Ісуса, його життя змінилося. Зустрічає хвору людину, доторкається він, не тікає хвороби, а йде доторкається, щоб бути поруч тої людини, яка терпить. Йдемо далі. І Марко продовжує. Як же настав вечір по заходу сонця, тобто настав вечір, що означає? Що ми спочатку говорили, що це була субота. Він був в синагозі, потім він пішов оздоровив те, що Петрам, а настав вечір по заході сонця. Це означає, що вже зайшла неділя, бо день закінчується, коли заходило сонце. Вже була неділя. Тобто це вже був момент, де можна було оздоровлювати, можна було працювати. І каже Марко, почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима. І він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби. І бісів багато вигнав. Але заборонив бісам говорити, вони би про нього знали. Що стається? Чутка про те, що є чоловік на ім'я Ісус, який починає зцілювати, швидко розійшлася. І що робити? Оздоровлювати, бо кожен то в сім'ї має якогось хворого. Тобто не шкода новий день, вони вже можуть це робити, бо в суботу не можна було робити. Починають приносити до Ісуса всі хворі. Дивіться, він нікого не відкидає. Яка би хвороба не була, який би, ми кажемо, гріх та людина не зробила, зразу з самого початку ми бачимо, він нікого не відкидає, а приймає всі хвороби. І каже, усе місто зібралося перед дверима. Що стається? Ісус тепер позміщує. Був синагога, тепер він починає проповідувати Слово Боже і зціляти де? В домі, в хаті. Дім в Євангелії від Марка стає цим центром, де Ісус проголошує Слово Боже і зцілює. Усе місто зібралося перед дверима, не перед синагогою, перед дверима хати. Ісус кличе апостолів. Він йде за ними і йде до них до хати. Перебуваю в ними, коли хтось хворий зцілює, і Слово Боже перебуваю в хаті, в сім'ях, де є біль, страждання, радості, сподівання, недуги. Ісус перебуває вдома. І він починається так називають місійний секрет. Чого? Що до цього часу ми бачимо, що тільки дияволи, біси визнають, хто він є, що він є Месія. І він наказує їм
не говорити про нікому про це. І навіть тим людям, яких не оздоровлює, каже, не говори, що сталося. Чого? Спочатку є таке аж до восьмої глави, коли вже аж після Воскресіння це станеться, виявиться, ким був Ісус. Тому що люди очікували Месію. Месія мав прийти, який мав, кожен уявляв свого Месію по-іншому. Ісус зразу каже, не говоріть нічого, не біснувати навіть тим, що оздоровилися, щоб неправильно, щоб могли люди неправильно зрозуміти Ісуса як Месію. Тобто ми будемо йти аж до кінця Євангелії, щоб зрозуміти, ким був Ісус. В Євангелії від Івана зразу все, з першої глави. Марка ні, Марка це є по сходинці, чудо за чудом. Апостоли аж в восьмій главі, апостол Петро скаже, ти є Месія. До цього часу вони не знають. Це як маленький фільм розкривається, щоб знати, ким був Ісус. Ми вже знаємо, хто був Ісус. Але як зауважимо по цих чудах, що робимо, що ніхто не знає, ким є Ісус. Наразі Ісус є той, який ходить, проповідує і тіляє. Далі Марко говорить. Уранці ж, і ще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився. Ісус йде на самоту молитися. Взагалі дуже часто. Що молитва – це не є щось показове, що інші мають бачити, як я молюся. Молитва, дивіться, це є такий інтимний контакт з Богом. Ісус шукає самоти. Нікого немає. Він і Отець. Не на форми, як ми маємо молитися, стоячи на колінах, руки. На самоті перебувати з Богом. Для нас також, що молитва – це є Бог і я. Моє серце, те, що я переживаю. Інколи навіть не можу молитися, бо думки є деінде, чи не можу підійти слід, або тільки є злості чи розчарування. І Бог бачить то серце. Як Ісус йде на самоту, так і ми повинні молитися з Богом на самоті. Тільки я, моє серце, мій всередині, мій світ, в якому я живу, в якому я перебуваю, і Бог. А ще немає жодних обрядів, так, як ми молився. Просто так. Він шукає самоти. Бо на самоті тільки хто є такими нереальними, такими, якими ми є. І Бог нас бачить. І що ж робить? Апостоли починають шукати його. Та Симони, ті, що були з ним, поспішили за ним. Знайшли його і кажуть, усі тебе шукають. Ісуса зараз не шукають, як Сина Божого наразі. Його не шукають, як Месію. Наразі про це мова ще нема. Його шукають, бо він оздоровляє людей. Лікар прийшов і оздоровляє хворе. Тому його наразі шукають. Наразі ми бачимо, ніхто ще є тільки біснуватий, побачив, що то є святий, той дух. Але люди ще наразі не знають, ким є Ісус. Вони не знають, що є людина, яка в їхньому місці є, говорить про Бога і зціляє. І того його шукають. Прошу. Він же відповів, ходім деінде у сусідні села, щоб і там проповідувати. Тобто Ісус починає йти просто по села, бути з людьми і проповідувати. І він йшов і проповідував їхній синагога у всій Галилеї і виганяв бісів. Тож бачимо. Ісус проповідує де? Синагога, то є, де люди збиралися молитви. Будинок, хата, то є центральним місцем, він проповідує Слово Боже і виганяє бісів. Виганяти бісів означає оздоровлювати людей. І на завершення цього першої глави маємо прокаженого. І приходить до нього прокажений, благає його, припавши на коліна, каже йому, якщо хочеш, то можеш мене очистити. Хто таке прокажені? Це хвороба, яка на той час була невіліковною.
якщо була, їх називали мертві, живі мертві, бо вони з тої болі помирали, коли тіло відпадало, з тих було багато, вони мали багато ран, вони мусили покинути зразу сім'ю, село, місто. Переважно вони жили групками тих людей, які захворіли на прокажу. Вони мусили мати такий, як дзвінок на шиї, коли вони йшли, мусили дзвонити, щоб інші до них не могли наблизитися через небезпеку, що проказа передавалася через дотик. Практично вони помирали на самоті, в болях. Це були люди, з якими неможливо бути. Та хвороба була час невиліковною. І це перед тим, як померти фізично, то людина вже помирала духовно. Бо вона втрачала все. Все, що мала, сім'ю, рідних, уявіть собі, вона не могла навіть рідних бачити. І до нього приходить ця людина на таку важку хворобу і каже: якщо хочеш, то можеш мене очистити. Тобто ця людина, яка не має вже більше надії, життя вже все, тобто вже до кінця доходить, хвороба нема, вона не є невиліковна. Єдина надія – Ісус. Побачив, що чув, що Ісус оздоровлює, і тільки таким, це молитва. Якщо хочеш, то можеш мене очистити. Зуважте, також цей хворий, як молиться, як звертається до Ісуса. Просто. Те, що на душі є. Одне слово, якщо ти хочеш, то можеш зробити. Немає, знаєте, різних перед тим, який я добре прожив, чи я поганий був. Одне слово тільки. Ісус, якщо хочеш, то можеш це зробити. Я думаю, що цією молитвою, якщо хочеш, то можеш зробити, кожен з нас неодноразово молився до Бога. Господи, я безпорадний. Я в такій ситуації. Але якщо ти хочеш, то можеш зробити. Ми бачимо, як Ісус, і в Євангелії Марка, ми бачимо молитви, як до Ісуса молиться. Дуже просто. Те, що є на серці, те, що є основніше, зціли мене, якщо хочеш. І каже Марко, і змилосердившись, Ісус простягнув свою руку, доторкнувся його і сказав до нього: хочу бути чистий. Цей жест взагалі дуже важливий є. Доторкнутися до прокаженого. Знаєте, що можна зразу заражатися тою хворобою. Проказа була дуже-дуже, вона передавала швиденько, там навіть відстань була, є приписана, який, до якого можна було наближатися. Ісус торкається. Це я є поруч тебе. Я знаю, що таке є біль, знаю, що таке є терпіти. Я тебе торкаюся до твоїй болі. Це просто, що для Бога немає більше чистого, нечистого. Є людина, яка терпить, яка потребує того зцілення. Він не питається, а можливо, чому ти захворів? А можливо, ти колись грішив? А які твої гріхи були? А можливо, щось сталося і тебе Бог покарав? Не існує цього. Є людина, яка терпить. Цим дотиком каже: хочу бути чистий. Знаєте, це перше таке чудо, третє чудо в Євангелії від Марка в першій главі, яке воно є дуже таким глибоким. Коли людина втратила все, ніхто до тебе не хоче навіть слово сказати, приходив Бог в твоє життя, він не тільки до тебе промовляє, а він ще до тебе доторкається. Він тебе зціляє. І коли людина зцілюється і каже, і вмить проказа зійшла з нього, і став він чистий. Що це означає? Що він наново почав жити. Він наново міг повернутися до свого стану, який був, тобто до родини, до сім'ї. Повернутися в місто, наново почав жити. І мови йому: гляди ж, нікому не кажи. Аж до восьмої глави будемо чути, Євангелії від Марка, що Ісус забороняє говорити тим, які оздоровлює.
Але вони далі йдуть проповідувати, бо вони не можуть стримати ту радість, що він вчора був, ну, вчора мертвий, сьогодні він живий. А йди покажися священникові і принеси за очищення, що повелів Моїсей і їм на свідоцтво. Тобто, чому треба йти було до священника показатися? Тому що було приписано в книзі Левіта, Левіта, глава 14, що коли був прокажений, як він, коли він, якщо він міг очиститися, це було дуже нереально, але, можливо, були випадки, священник був як голова плану. І він міг оглянути його, чи дійсно він очищився, чи ні, щоб, якщо людина хвора, щоб не заразити все населення. Тому мусив йти до священника, показатися. Священник мусив оглянути, сказати, так, він дійсно очищився. Він може далі бути між людьми. Тому це є, каже, іди, покажися священникові. Що це означає, що ти від цього моменту повертаєшся до життя, яке ти мав. Від цього моменту ти є нова людина. Ти є зцілений. Немає більше хвороби. І цей хворий, щойно оздоровившись, та тільки на то вийшов, а вже й заходився велемовити та ширити усюди про ту чутку, що його Ісус оздоровив. Звичайно, коли людина отримала оздоровлення, вона не може не мовчати. Вона йде і каже, я живий, я вчора був від болю, помирав, до мене той Ісус доторкнувся, який ніхто до мене навіть не міг доторкнутися, навіть до мене підігти, тому що я був відкинутий повністю. Я є нова людина. Він мені не тільки фізичне життя дав, але й духовне. Я був мертвий, я зараз живий. І, властиво, перша глава Марка закінчується цими трьома чудами. Дивіться, як Марко веде, кличе учнів, переходить в Капернаум, заходить в їхній будинок, він живе з ними, йде до синагоги, де оздоровлює того, який завжди був, молився в синагозі. Але коли той хворий існувати і побачив, зрозумів, що інколи наші звички, які ми були, можливо, молилися, все, не мали такого збентеження, коли зустрітися з живим Ісусом. Оздоровлює те, що до нього починають приходити багато, приносити багато хворих. На той час Ісус шукає бути один на один на самоті з Богом і молитися. І наостанок цей прокажений живий мертвий, який почув, що є такий Ісус, який це була його остання надія. Ісус доторкається до нього. І поруч нього тої людини, яка терпить. Сьогодні це Слово Боже говорить кожного до нас, що Ісус і поруч з нами. Коли ми терпимо, коли ми є на самоті, коли ми, як є той, як прокажений, що всі від нас відкинулися, ніхто до нас не хоче підійти, бо не хоче, але Ісус доторкається і зцілює. Тому хочу, щоб зараз цю хвилину тиші ми зайшли, і кожен з нас перед Ісусом поставив свою хворобу, яку має в житті. Кожен з нас знає, чого просить, якого зцілення Ісуса, від якої хвороби. Тому в цій тиші кілька секунд поставимо перед Богом наші хвороби, з якими ми боремося. Можливо, ті хвороби, які нас, через які нас люди осуджують, з якими ніхто не хоче коло нас бути, та їх з прокаженими. Натомість Ісус ні. Він є поруч з нами. Зараз це кілька тиша буде. Я в той час, коли ми будемо роздумувати кілька секунд, хочу поділитися з вами, і, можливо, сьогодні піде. Це є кафе, це властиво, де є, де те місце, де Ісус проповідував і зцілював. Пішло відео. Бачите, гарно якість?
О, давайте в той момент зараз, це кілька хвилин, роздумують над Ісусом, дивимося на властиво цей Капернаум, будинок Петра, де він проповідував, то Галилейське море, де він кликав учнів, і просто зустрінемося Ісусом. І то саме Галилейське озеро, де Ісус кликав учнів, де вони проходили. Продовжуємо нашу молитву. Молимося зараз за кожного з нас. Молимося за наші хвороби, які ще є незцілені, щоб Ісус, як зцілив, сьогодні зцілював цю людину, яка була в синагозі, молилася до Бога, слухала Слово Боже, але не була зцілена. Але тільки зустрічом з Ісусом вона змінила своє життя. Молимося за нас, якщо, направду, Господь Ісус зайшов у наше серце і зцілив нас всіх. Як завжди відповідаємо, Господи, помилуй. Молимося за Україну. Молимося, щоб Господь зцілив рани наших військових. Також молимося за рани фізичні і духовні рани, за людей, які втратили своїх рідних, за батьків, які втратили дітей, за дітей, які втратили батьків. Господи, помилуй. Молимося за мир в Україні. Господи, помилуй. Молимося також за людей, які потрапили в полон. І вони є психологічно зломані, втомлені. Щоб Ісус, який зцілює і надає силу, також їм надав сили. Господи, помилуй. Молимося за кожну нашу родину. Так як Ісус прийшов до родини Петра і зцілив його тещу, яка була хвора. Також, щоб Ісус зайшов до наших родин і зцілив тих людей, які потребують зцілення, чи психологічного, фізичного. Господи, помилуй. Молимося за кожного з нас присутнього, який є на цій молитві, щоб Господь, який знає наше серце, зцілив наші ті глибокі рани, наші, інколи яких ми самі не знаємо, від чого ті рани є, щоб зцілив і оздоровив. Господи, помилуй. Якщо хтось хоче зараз чимось поділитися, чи за когось помолитися, то прошу. Прошу за зцілення внутрішньої людини, мого чоловіка Святослава і моїх стосунків. Господи,
помилуй. Прошу про навернення моєї сім'ї. Господи, помилуй. Молимося за молоді подружжя, які не можуть один одному терпіти, щоб Господь зцілив їх і дав їм ласки терпіти і йти разом вперед. Господи, помилуй. Прошу також за навернення мого свекра і свекрухи, які війшли в рівну віру і тягнуть туди і мого чоловіка, і хочуть затягнути моїх дітей, також за перемінне мислення мого чоловіка і моїх дітей, щоб Бог навернув цю сім'ю, щоб вони покаялися і змінили свій світогляд. Бо мені їх дуже шкода. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Прошу тебе, Господи, за навернення моєї сім'ї і моєї родини всієї, і також нашої України, нашого народу українського, за навернення. Господи, помилуй. Попросимо за те, щоб Господь кріпив нашу віру, щоб ми могли бути тими, які допомагаємо іншим зцілятися, нашим рідним, близьким і всім тим, хто просить нас про молитву. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Попросимо за звільнення нашої української землі від ворогів видимих, а душі кожного з нас від ворогів невидимих, щоб всяке зло видиме і невидиме ми могли перемогти нашою молитвою, нашою сильною вірою. Про це просимо у Бога. Господи, помилуй. Зараз помолимося всі разом молитву, яку навчив нас Господь. Отче наш, і що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Нехай всемогутній Господь Бог зціли кожного рану, які ми маємо в нашому серці, в нашому житті, в наших сім'ях. Та як прокажений підійшов, сказав, що хочеш, ти можеш зцілити, так нехай Господь зцілить нас і благословить. В ім'я Отця і Сина,
і Святого Духа. Амінь. Амінь. Наступний раз це буде субота, Амінь. 15 лютого. Читаємо від Марка з 2 глава аж до 3 глави. 3 глави, 6 стишок. Добре, читаємо 2 і 3 главу. Читаємо, добре? Добре. Бажаю вам всім гарного вечора. Нехай Господь перебуває з усіма з нами. Добраніч. Дякуємо.